переживаю, я ж ніколи не давала інтерв'ю. Слушай, ну нічого, перший раз, а потім може тебе пригласять куди-небудь, знаєш, не знаю, там, місцеву газету Аугсбурга. Танюша, расскажи немножко о себе вообще. Сколько лет? Откуда ты? Окей. Мене звати Таня, мені 40 років, в мене є двоє дітей, син і дочка. Ми приїхали з України, 2 роки вже тут. Я за освітою бухгалтер. В принципі, я бухгалтером ніколи не працювала, але в цій сфері. У Тетяни вже, між прочим, сертифікат B2 по-німецькому. Да. Вот, знає роботи, ви все розкажете. Да. Ми з тобою, а ми з тобою ще як давно знайомі? Или вот 2 роки. 2 роки? Да, коли да, я почала виїжджати з України? Ні, коли ти тут вже була. Коли я вже да, тут була? Да, і ти мені так десь попалася, і да? Зразу ми почали дружити. Розкажи, яка у тебе історія з весом? Ой, моя історія з весом дуже довга і цікава. Взагалі, моя нормальна вага була 62-65 кілограм. Після першої вагітності... Це в якому возрасті беременна? Це в 25 років. Я народила першого сина. Значить, і я поправилась на 20 кілограм. Після того, як я народила, я з дуже великими зусиллями скинула 10 кілограмів, але це було не зразу. Ну, це там десь на протязі 2 років, але 10 кілограм так і осталось. Тобто в районі 70 кілограм? Так, да, 75. Ага. Ну, 65 плюс 10. Да. Да. Десь 75, і так воно плюс-мінус було. Ти говориш, великими усиллями, а що робила? Ну, я не змогла, знаєш, як зразу от, народжують і там кормлять. Само по собі. Да, само мене собі не ушло. Це був спорт, це були марафони, дієти. Ну, все, що можна було, за все хваталось. Але ну, це було важко. Ну, якось було мені важко. І так продлилось до другої вагітності в 30 років. Там було ще плюс 22 кілограми за вагітність. І вже оці кілограми, я їх скинула теж десь кілограм 13 після того, як народила. І все. І оце вага 80 плюс в мене залишилась. З 30 років? Так. Да. Да. Коли був дуже сильний стрес, років через 3-4, я була 72 кілограми. Ну, ти просто нічого не їла? Да, це було просто на стресі скинуто. Але це було короткий період, там, я не знаю, пару місяців, там 2-3 місяці, і знову вага пішла вверх. Що зробила вообще? На протяжении всього цього времени, от 30 років? Ну, це постійні дієти. Постійні результати дієти. Результати не давали якийсь? Тимчасово. Я ніколи не могла закріпити вагу. Я її могла скинути. Я могла 10, 13. У мене максимально, мабуть, десь це 13 кілограм, що я могла. Але вона зразу... Смотри, ти розумієш? Саму дієту, що конкретно ти діяла? От, якщо ми беремо якусь дієту, прямо зараз вспомню, що ти діяла, то, що дало хороший результат? Ну, це правильно ПП плюс спорт. Це так, був найкращий результат. Фітнес-клуби. А чому тот раз ПП не вийшло внедрити в свою життя навсегда? Ну, того, що це було в моїй голові, це було складно, тому що все одно ти отримував задоволення від їжі, і тобі ти держався місяць, їв все те, що, а потім тобі хочеться навіть не солодкого, але смачну якусь їжу, там жирне, м'ясне, і все, і ти тобі стає себе жалко. І ну чогось отак проходило. Ну, я так думаю, що, мабуть, у тебе ПП була слишком ППшне. Тобто, це, скоріше всього, може, не знаю, там отварне. Це було не так разнообразно, як зараз. Ні, реально. Ще тоді, ще 10 там років назад, да, 5 років назад. Ну, це варена куриця там. Мені кажется, що многие до сих пор ще от вспоминають вот это ПП, как когда-то оно было, да, що должна бути обязательно гречка. Да. Да, из всех круп, как будто осталась только гречка, только отварная курица, сразу представляешь, вот такую холодную синюю сухую, да. Вот там яйца максимум. Яйца. Ну и, конечно же, там это овощи, все. Але яйце должно быть одне. Я пам'ятаю, що яйце должно быть одне. І ще після цих всіх дієт я більше ніколи
не їла за ці 15 років сельдірей. Тому що це було тумач для мене. Якщо ти пам'ятаєш, була дієта суп. Суп-щотка. Ну, у нас він сельдерєєвий суп називався. А у нас називався суп-щотка. Це був просто жах. Танюша із Полтави, я із Києва, і у нас просто, видимо, где-то там название потерялось. Да, да. Вот это ми з тобою считай одного возраста. Это было где-то 2005 год. Це я тобі точно скажу, да, тому що це було до того, як я завагітніла. Я була 65 кілограмів, мені здавалося, що я дуже товста, ага. І мені треба було сидіти на цій дієті. Це я пам'ятаю, в мене ще не було дітей. Да, це десь там. Вот, это суп-щетка, я пам'ятаю, як ми з подружкою теж постійно сиділи. Ну, постійно, не постійно, вона мені розказала цю ідею, що є класний суп, на який можна похудіти. І я продержалась 3 дня. На третий день у меня начался рвотный рефлекс. Да. Просто. Я вообще не переносила даже этот запах. Это капуста, отварной лук, отварная помидорка, сельдерей этот ужасный. Я его до сих пор не сильно люблю. Я не могу на него даже дивиться. Он мне сразу... Це самый лучший способ возненавидеть сельдерей, посидеть на супе щетка. Вот. И я вот помню, что, кстати, у меня подружка продержалась в нем год, но она делала, по-моему, у нее был завтрак каждый день с супом щетки, угу. И, по-моему, еще ужин. Да, и там... она вот каждый, целый год на нем продержалась, она действительно много сбросила, потом она опять набирала. Ну, короче, такая длинная была история. Но у меня хватило 3 дня, и потом у меня просто начался рвотный рефлекс на один запах. Поэтому, да, я ее тоже хорошо помню. Мне здається, ну, да, что такое... я его ела 3 раза в день. Да, да, ну, це було жахливо, я більше його не їм. А, получается, что питання було не таким разнообразным, да, як хотілося, да. Поэтому було тяжело. А і тоді зриви. І зразу зриви, тому що ти... І все, і коли ти зірвався, зараз я розумію, от коли ти пояснюєш, що срив – це один день, потім ти... А тоді тобі казали, що ти... Все, один день, і все вже пішло по накладанні. Можна перечеркнути этот місяць. І також ще я практикувала голодання. Ага. Було в моєму житті таке 7 днів. Я хотіла 10, але видержала я 7. І теж я більше такого не буду ніколи робити. Ну, важко мені було. Коли... А от інтересно, от цей опит голодання. Який у тебе був результат по весу? Це було, ну от, якщо це 7 днів, там 7-8 кілограм. У мене кожен день уходив кілограм. Да. І... Я була дуже мотивована, але на п'ятий день мене, ну, покинули мене сили, і треба було ходити на роботу. Там, це було дуже важко. Тебе водить, ну, ти п'єш тільки воду. І... Як швидко ти звернувся? Він повернувся моментально. Моментально. Це, ну, от я почала їсти, він почав набиратися. Тобто він не задержався навіть на місяць. Угу. Это просто очень хороший опыт, как раз для тех, да, кто верит, что голодание можно сбросить, а потом каким-то чудесным способом. Ну, я не могла утримати його, але я не могла утримати і на діє, ну, на всіх цих ПП. От в мене не виходило це. Іменно утримати вагу. Я щось неправильно робила. Я розумію, що я неправильно. Я просто починала знов їсти, ну, все те, що а треба було, да, якось по-розумному. До всех вот этих наших событий, которые произошли, какой у тебя был вес в целом? Ну, 85. Да, 85 и так, плюс-минус. Бывало, там 3 килограмма скинешь, трошки набереш. Ситуация с войной, с переездом повлияла на вес? Да, да, він виріс. Виріс буквально навіть аж за останній рік навіть виріс. Ну, і коли переїхали 2 роки назад, ну, він не, за ці 2 роки він не зменшувався, він тільки ріс. Він виріс за ці 2 роки, так. А, і ці 2 роки ти щось пробувала підприймати, або була ще не до цього? Ну, от дивись, минулий рік, 20, хай, ну, да, я скинула, я 7 кілограм, здається, ну, 5-7 кілограм я скинула. І знов я його не закріпила, я не пішла далі, я чогось знов. Що тебе мотивує? Зараз? Даже скільки времени ти не опускаєш руки, да, ти щось предпринимаєш, ти пытаешься похудіти. Ну, є люди, які говорять, ну, може бути, мені не дано, вот, може бути, не в этой жизни мені бути трудно. Ну, мені здається, що
не дано, такого немає в цьому питанні. Я все-таки вважаю, що я вже в своїй голові, в мене змінилося сприйняття їжі. Я розумію, для чого це мені надо. Мене вже не треба переконувати, що Таня, тобі треба з'їсти здорову їжу, тобі треба для здоров'я, для сил. Я вже до цього всього дійшла, і я хочу цього. Я не просто це хочу, я хочу дійти до кінця. Я дуже цілеспрямована людина, і оця вже ціль, я її вже бачу. Це не просто ти лежиш на дивані і бажаєш, ой, я так хочу бути худою. Да, да? Да. Все, я мене мотивує те, що я хочу відчувати себе краще. Мене мотивують мої діти. Я хочу для них бути молодою мамою. Знаєш, з ними там якісь, з дочкою знімати тіктоки. Вона мене просить, але зараз я не можу цього зробити. Я не подобаю сама собі там. Я не сприймаю сама себе в такій вазі. І того, а я хочу з нею там повеселитися, бути її мамою, там подружкою. І щоб я була не бабусею там, тіткою якоюсь. Подожди, до бабусі тебе. Ні, я маю на увазі по комплекції, да. От мене мотивує, і я вже не буду робити шаг вперед і два назад. Я хочу тільки вперед. Я так собі все запланувала, і дуже-дуже в голові в мене все-таки змінилися думки, я ж кажу, і про їжу, і про здоровий спосіб життя, і про спорт у мене зараз міняється. Понімаєш, якщо я терпіти не могла спорт, і ще з ним зараз у мене там питання. Але я трошки в мене міняється сприйняття, мені починає це подобатись. Mm-hmm. Я себе вже не заставляю, я себе завжди оці всі роки я заставляла себе йти в зал. Кожен раз, в мене не було ні одного дня, щоб я тобі сказала, Свєта, ти знаєш, такого-то числа в такому-то році я бігла в спортзал. Не було такого. Це я просто себе заставляла, що Таня, давай. І мені здається, що коли я це все робила і себе заставляла, і не було цього результату, я до цього зараз дійшла, зрозумієш? А зараз я це роблю з задоволенням. І я очікую, що це все піде і правильно все це ляже, зробиться, і воно закріпиться. Саме головне для мене в кінці втримати і правильно розібратись, як його втримати. Угу. Коли ти заповняла анкету на вот этот проект, угу, у нас, кстати, было по 11 человек на место. Угу. У нас всего было, я себе думала, 3 или 4 человека возьму. И 44 человека заполнили анкету. Почему ты решилась на это? Очень много людей ее открыли, прочитали условия и не пошли дальше. Вот. Да, 44 человека хотели. Почему ты решилась? Дивись, от знов-таки, я думаю, что это тільки тому, что в моей голове змінилось дуже багато чого по цьому питанню. Раніше ти завжди шукав собі якусь відмазку. Як ти кажеш, ой, мені не дано, в мене така комплекція. Я знаю, що я можу це зробити, тому що люди, які там їх по 200 кілограм, і вони дуже великі люди, вони їм набагато важче це зробити, відмовитися від там якихось їстівних благ, і вони це роблять. Я ще не до таких розмірів виросла. І дуже-дуже по-іншому я зараз все це сприймаю. Для мене це легко зараз. Мені подобається, що я їм не важку їжу. Мені це вже подобається, розумієш? Mm-hmm. Якщо раніше я отримувала насолоду від якоїсь жирного стейка, то зараз я можу з'їсти якийсь салат, і він мені смачний. Смачний, mm-hmm. І я ним наїлася, і я не зациклююсь на цьому, що треба щось вкусненьке, те, що раніше було. Чого я рішилась на цей проєкт? Тому що я зрозуміла, що без твоєї допомоги, от я вже скільки років борюсь з цим, я щось роблю, я не просто думаю, лежу на дивані, але от мені здається, що моя ситуація, це тільки повинна оце супровождення, да, супровід.
І твоя допомога, бо без неї я не зможу. Ну от, хтось може себе якось... Таких людей единицы. Ну, не знаю. Они даже, мне кажется, не смотрят. Они даже не подписаны ни на диетологов, ни на кого. Они покупают какую-нибудь книжку по диетологии. Прочитали ее один раз, все поняли. Такой, а, понятно. Пошел и похудел. И все. И все. И больше никогда он не худеет, не набирает ничего. У него все понятно. Но таких людей очень мало. Ну, я правда, просто тому... це взяла, знаєш, по-перше, я розкажу так. Дивись, я на Новий рік, чесно кажучи, загадала таке бажання. Щоб схуднути на 25 кілограм. Ну, це було моє єдине іскреннє бажання на Новий рік. Дуже багато років підряд мої бажання здійснювались. Те, що я задумувала в минулі роки, це ще було до війни. От. І я в цьому році всією своєю душею це загадала. І загадала не просто, щоб, що це дійсно, щоб здійснилося. Не просто, що я так хочу. Знаєш, от я хочу. А щоб я зробила все для того, щоб я скинула цю вагу. І якого 11-го чи якогось числа ти мені пишеш, що я можу... То, ну, це ж такий подарунок, знаєш, Дід Мороз кинув мені, ось, будь ласка, Таня, ти писала, ось тобі. І я зрозуміла, що я не повинна від цього відмовлятись. Ну, зразу в мене перша мисль була, що, можливо, якісь... для мене це не, як сказати, незвично, да? Такий проєкт, щоб розказати людям, показати себе. Я трошки так... Але цей сумнів був буквально 10 хвилин. Я вирішила, що якщо я не скористаюся зараз цією нагодою, виходить, що в мене вага росте, і вона буде рости далі. І що далі? Тобто його треба вчасно зупинитись. Угу. І тому для мене це було не питання, йти, не йти. Я дуже зраділа. Я зраділа, що я розуміла, що це не дві людини туди написало, заповнило. І тут мене вибрали. Зразу, Свята, це відповідь була зразу. І в мене не було взагалі сумнівів, що проєкт, ні. Ну, вже мені, знаєш, всі інші питання, якісь колись були для мене важливі, там, вони зразу відсіялись, тому що в мене зараз є тільки одна ціль. Я повинна, я хочу, я повинна, я це все бажаю від душі. Не просто я себе заставляю це зробити, мені це потрібно. От моєму організму, моїй голові, мені це потрібно. Тому що я далі не можу двигатись морально, навіть, знаєш, коли ти вже не можеш. У мене зараз такий стан дуже для мене критичний в тому плані, що я не можу на себе дивитися в дзеркало. От мені дуже важко дивитися на себе в дзеркало. Коли людина дивиться і сприймає себе, це інше, а тобі важко. Ти дивишся до пояса там, да? А там уже далі, це дуже неприємне відчуття. Я розумію, що я знаю це состояние. Тому я розумію, що треба тільки двигатись вперед, щось робити, а якщо... Тільки хотіти і думати, як ти кажеш, я ж це все знаю, я просто це знаю і все, да? Там, скільки треба води, що треба їсти, я це все знаю, я за ці всі роки знаю всі ці калоражі і все, але... Завжди питання, знаєш, коли к нам приходять на програму, говорять, я це все знаю, що треба їсти по времени, і порції знаю, і воду, і сон, я все це знаю. І стоїть другий вопрос, а що із цього всього в вашій житті працює? Вот это самое главное. То есть, что работает в твоей жизни из того, что ты знаешь. Можно знать все, что угодно, да? Как у нас сейчас там, ты меня поймешь с этим немецким. То есть, я знаю много правил. Да. Говорить как, понимаешь? А говорить это нужно научить, это другой навык. То есть, понять это одно, да, говорить это другое, там, слышать это третий навык и так далее. То же самое с питанием, та же самая история. И тут потребна теж допомога. Вот знаешь, оно дуже, я ж кажу, можливо, хтось вміє без допомоги це зробити. Я за скільки років до кінця я не змогла дійти. До кінця, до логічного кінця. Я багато починала, проходила дуже важкий путь, там, да, відрізок якийсь, і все. В кінці щось йшло не так і не в ту сторону десь повертало. Ти знаєш, я ще хотіла
Тоже, вот когда ты мне сказала, что ты живешь здесь, и также ты работаешь, учишься, я еще хотела показать вот на твоем примере, что можно точно так же, да, столкнуться с сложностями там, эмиграции, интеграции, учить язык, одновременно работать, поднимать двух детей самостоятельно и находить время на себя. Вот прям мне очень хочется, чтобы вот эта вот история была для многих вот таких, как мы с тобой, да, тех, кто переехали, или даже тех, кто просто остались в Украине, но также живут там в стрессе, и у них сейчас по-другому жизнь поменялась тоже. И вот всем сейчас тяжело, чтобы они находили вот это время на себя. Мы с тобой уже работаем 2 недели, мы сейчас не будем рассказывать про результат, это будет попозже. Но за эти 2 недели, вот скажи, насколько усложнилась твоя жизнь? Вона стала тільки легшою. Ну, правда. По-перше, я побачила вже маленький результат. Я тобі казала, що останній рік я не могла навіть здвинути трошки. Да? Вага тільки росла, я там якийсь тиждень сідала, пробувала знову ці всі, в мене ж є ці всі рецепти. Да? Там. Не виходило навіть. От многие думают, что говорят, вы мне только программу продайте, я пойду сама ходить. Мне не надо ваше сопровождение, курсы, уроки. Дайте мне просто, пожалуйста, меню, я готова его купить. Я его не продаю. То есть я говорю, что это не работает. Це, можливо, 1% людей зможе так. Дайте. Знаєш, дуже, дуже дисципліновані люди. Ті, ну, прям, які от... И опять же, даже, знаешь, я говорю, даже при высокой дисциплине, не понимая этих процессов, ты сталкиваешься с тем, что как ты сегодня, да, вот приехала и говоришь, у меня сегодня плюс 400. Я в шоке. Я вчера потренировалась, ничего не нарушила, питание по плану, по режиму. Перекус пропустила. Да, перекус пропустила, и у меня плюс 400. Почему? То есть, а для человека, и то мы с тобой же вместе, ты уроки эти все смотришь, и ты вот все процессы эти понимаешь, и мы с тобой еще будем об этом говорить, да, и ты понимаешь, что как бы это все нормально. А для человека, который в этом всем не разбирается, который убежден, что каждый день должно уходить там, ну, как минимум по 100 грамм, а лучше по килограмму, да, вот. А для них это сразу же, ну, мотивация падает, все. То есть, а если у тебя будет неделю так, как бы вес будет стоять, все, то есть ты считай бросаешь, потому что ты считаешь, что оно больше не работает. Это я только хотела сказать, Свет, я, понимаешь, я сегодня ехала и с ею до тебя новиною, да, и я знала, что ты меня заспокоишь, ты мне это пояснишь, а раньше так и было. Ага, сьогодні плюс 400, значить, чи плюс 200. Ну все, ну сьогодні ж уже все одно плюс 200. То давай я там щось лишнє вип'ю, щось лишнє з'їм, якісь все. І воно, ну, це, ну, я розумію, що це зриви, там, оця демотивація, що... А коли ти перед кимось, ну, ще повинен і відзвітувати, і, ну, перед собою це перше, ну, мається на увазі, що тобі це можуть пояснити логічно, чого так, та? Чого ці плюс 400 появились, і вони завтра можуть, а може післязавтра, вони можуть піти. Ну, це трошки інше, мені це треба. Можливо, комусь, хтось вміє по-іншому, я не вмію. Мені потрібно, щоб хтось розказував, підтримував, вів за руку, і я буду, ну, я тоді слухняна, і я тоді все роблю так, як треба. Це нормально, це абсолютно нормально. Тому що, по суті, коли ми знаходимося в самій ситуації, дуже тяжело оцінювати її зі сторони. Вот, да, там со стороны подумать, там, да, может быть, у меня там ПМС, может быть, у меня там вода задержалась, может быть, еще что-то, то есть так, проанализировать. Хотя уже когда ты это постоянно делаешь, ты уже это делаешь автоматически. Но иногда вот со стороны тяжело посмотреть на ситуацию. Да, почему люди ходят к психологам? Что, психологи им рассказывают, как они должны жить? Нет. Они им просто задают вопросы, и человек просто может со стороны посмотреть на свою ситуацию. Но психолог никому не говорит, иди разведись, да, он говорит, а посмотрите на ситуацию по-другому, да, вот, а здесь как, а здесь вот так вот, да, и ты сам находишь эти ответы внутри, точно так же работает сопровождение. Я это дуже відчуваю. Но я пока, честно говоря, не сильно даже, мне кажется, еще, мы даже еще не включали с тобой такой, знаешь, это усиленный режим сопровождения, потому что отчеты все просто прекрасные, тут все у нас и тренировки. Какие тренировки сейчас у тебя? Ты, по-моему, сейчас пошла на кардио, да, делать? Да, кардио, это або велосипед або доріжка, і це три рази в неділю. Я дуже стараюсь, три, можливо, навіть інколи буде 4. Ну, так виходить в мене з роботою, що 4 дні я можу тренуватися. З якого весу ми з тобою почали? Дуже великого. 101 кілограм
800 грам. Да, это мы начали с 15 січня, да. А, и какая твоя цель? Ну, я б хотіла мінус 25 кілограм. Мінус 25, так, як 75. Я... Ти пам'ятаєш, коли це, який це вес був? Когда... Останній раз ця вага була, я тобі зараз скажу, десь 5 років назад, але то було на стресі. То було неосознане, сказати, зниження неосознане. Так трапилось. Але теж це було буквально пару місяців. У мене є така, я тобі казала, у мене є така фішка. Я можу швидко скинути, але я дуже-дуже швидко і набираю назад. Ну це просто, це як з скорості. Ну, это, я думаю, що це генетично обусловлено, тому що навіть є от генетичні тести, які говорять, як швидко ти можеш худіти і як швидко можеш набирати. Обично завжди це все дуже збалансовано. Тобто, якщо ти швидко худієш, ти швидко набираєш. Ну, це моя. Медленно худієш, медленно набираєш. Ну, це хороша новина і для тих, і для інших. Да? Вот, поэтому, опять же, набор веса, он не происходит, он сам, просто так, ты же сама понимаешь. Угу. Поэтому над удержанием веса тут уже надо работать конкретно, когда мы с тобой укоренили все привычки, которые мы внедрили, вот они будут помогать уже удерживать результат. Але з привичками мені не складно, ти спитала, чим, тому що я дуже багато років до цього всього йшла, і я вже полюбила це, розумієш? Я не заставила. Тобто, по суті, ми не сильно щось змінили. Ні, мені навіть більше подобається це харчування, чим було колись. Від нього, коли ти наїсися, в тебе там пече жога, наприклад, або в тебе важкість. Кстати, ти писала про іжогу в анкеті, а зараз? Ну, є в мене поки що, є, є. Вона не завжди, вона від деяких продуктів. Я вже знаю там від яких, і я її поки що її відчуваю. Але це не так, як було колись, що це дуже сильно. А що зараз нового появилось, получается, в твоїй житті? Спорт. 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 Хоча цей рік, в мене вже рік фітнес, абонемент фітнес-клуб цілий рік. Теж у мене було дуже багато відмазок туди не ходити. Ну, там були там якісь по здоров'ю проблеми, тоді небажання. І я туди, знаєш, так навідувала, щоб вони мене не забували. Таня, я прийшла. Там раз-два тижні, інколи навіть раз в місяць це було. Або два рази. Два рази підряд, наприклад. Два дні підряд, тоді знову я... Це тут теж потрібна якась така мотивація. Коли ти бачиш результат, ти хочеш туди йти, і ти розумієш, що ти зараз потренуєшся, і завтра в тебе на вагах буде результат, розумієш? А коли ти, наприклад, я ходила там якісь там днів, але там щось було з їжею, там не... Ну, понятно, якщо питання під контролем, то нема, це безсмисленно. Там нема результату, так. Да, результат. І ти тоді дуже засмучуєшся, тому що ти... Так я ж сходила на тренування, але я з'їла дві конфети після тренування, по дорозі додому. Як Ігор говорить, мама, ти знаєш, що треба після кожної тренування з'їдати шоколадку? Я говорю, хто тебе такий сказав? Він тренер. Тренер по боксу, он сказал нам всем, понимаешь, одно дело, молодые пацаны, которые растут, плюс у них нагрузка другая, это не худеющая женщина, там другие правила. И он им говорит, для того, чтобы у вас подкреплялась тренировка приятными эмоциями, съедайте шоколадку, чтобы вы любили ходить на тренировку ради этой шоколадки. Ну это, конечно, не про нас. Это у меня было минулый рік, але воно что-то не діяло, на вагу не діяло. И не дуже мне туди хотелось ходить. Многие тоже думают, что там когда нет у тебя контроля в питании, но у тебя есть тренировки, это поможет. Это не поможет. Ні, у мене це не працює точно. Я пробувала. Да. То есть любое отклонение, моментально ее перечеркивает. Но мы начали с тренировок, я обычно говорю, что не всегда мы начинаем с тренировок. А с Аней, да, она начинала ходить чуть попозже. Вот. Во-первых, потому что у тебя хороший возраст.
для того, чтобы заниматься физической нагрузкой. У тебя там нету каких-то особенностей здоровья, да, у тебя нету такого очень запредельного веса, да. То есть есть лишний вес, но как бы такого прям, который мог бы быть пока что противопоказанием к спорту, точно этого нету. Поэтому мы сразу подключили кардиотренировки 3 раза в неделю, дорожка, ходьба, но не бег, точно не бег, просто ходьба. А, ну, по сути, мы внедрили сейчас спорт, мы внедрили сейчас питание. А тебе на питании как? Чудово. Чудово. Ну, це дуже... Много времени це... займає готовка? Ні, я так стараюся готувати на 2-3 дні. Мені не надоїдає. За 2-3 дні мені не надоїдає, не набридає. І тоді, ну, для мене це не проблема. Реально, я не бачу. Це дуже смачно. За ці 2 тижні взагалі чого-то хотілося такого, там, не знаю, чого-небудь особливого з'їсти? Чесно кажучи, ні, не хотілося. І для мене, ну, великий сюрприз, що мені не хочеться солодкого. Хоча на першому нашому з тобою собеседовании, я тобі казала, ти казала, що у тебе ужасна тяга к сладкому. Да, мені прям, ну, мені здавалося, що я ніколи не була солодкоїжкою, ніколи. Я більше любила там якусь їжу. І останній, напевно, десь півроку я відчула, я тобі навіть казала, я думала, може, в мене цукровий діабет. Я відчула, що мені хочеться з'їсти солодке. Це я ніколи собі не могла дозволити. Ну, там... У тебе там було низьке железо до було, цього полгода назад, літом, що теж може спровоцирувати тягу к сладкому. Але я, це відчуття в мене було перший раз в житті, що я хочу солодкого і я повинна з'їсти цю конфету, хай вона буде одна, максимум дві там, це не коробка. Але і мені ставало легше. Ну, в мене прям, я можу сказати, що в мене тряслись руки, мені хотілося солодкого. Хоча анемію убрали, да? Железо підняли, але тим не менше, солодкому залишилось. Було. Але зараз, за 2 тижні, мені не хотілося. Я не придумую, там це дійсно правда, мені не хочеться солодкого. До такої аж, щоб, знаєш, що трясли. Якісь, можливо, десь думки були. Ну, не так сильно, щоб... Ні. Я змогла би з цього прожити 2 тижні, розумієш? Я змогла. Класно. Вот так работает питание, физические нагрузки, и так работает режим. И так робить Света. Поэтому физические нагрузки, они тоже влияют, я сейчас к чему это все рассказываю, потому что они тоже влияют на твое состояние эмоциональное и физическое. Поэтому даже вот и сами кардиотренировки, они будут влиять на то, что ты снижаешь тягу к сладкому. Выделяются гормоны эндорфина, и потом тебе становится... І так радісно, і не сладкого. Це я вже можу навіть підтвердити на собі за ці 2 тижні. Ну. Скажи хоч в 2 словах, це теж для наших україноязичних дівчат. А як взагалі ти здесь, як ти устроилась? Ну, спочатку було... Це маленька історія така, наші в Германії. Да. Спочатку було, звичайно, що складно, як і всім, і десь навіть зараз буває складно. Ви просто складно. Їхали куди-небудь або конкретно кому-то? Ми їхали конкретно в Аугсбург, але так вийшло, що ми оселилися біля Аугсбурга, тому що по дорозі за 5 днів, поки ми їхали, багато чого змінилося, і за ці за ці там останні 3 дні знайшлась німецька сім'я, яка нас прямо, ну, сказати, в дорозі забрала. І ми 3 місяці, я і моїх 2 дітей, тоді ще була мама з нами моя, вона вернулася в Україну, але ми тоді були в 4. І нас прийняла німецька сім'я, яким ми дуже-дуже-дуже вдячні. Взагалі, ми прожили в них 3 місяці. Дуже мені пощастило зразу з тим, що знайшлась мені робота, але важко було все-таки жити в сім'ї, коли 2 сім'ї, моїх 2 дітей, там 2, теж, ну, там невеликі діти. І якось не хотілося, ну, люди нас прийняли, да, не хотілося, якихось проблем не хотілося для людей там, щоб діти там себе якось їхні відчували там, що там десь їхні іграшки взяли, знаєш, діти це все.
Ну, так все дуже більш-менш нормально, добре склалося, що через 3 місяці ми знайшли житло і вже виїхали від них, то в нас зберіглись дуже добрі відносини зараз, тому що ми вчасно виїхали, знаєш, оцей, хоча німці, вони дуже такі терпеливі і толерантні, і вони б там ще нас і далі терпіли, але, слава Богу, так склалося. Взагалі, ну, спочатку морально, ти в такому стресі, ти приїхав сюди не по своїй волі, там, знаєш, все. Да, не планував. Да, да. І для дітей це був шок, коли я, наприклад, німецьку я вчила в школі. В Україні в школі 6 років я вчила німецьку, але ж якби я знала, що вона мені тут пригодиться, я знала тільки 3 слова, пам'ятала, знаєш, там, і від 1 до 10 порахувати. От. А для дітей це був шок. 8 років і 13 років, коли вони взагалі їх зразу на другий день відправили в школу, і коли вони сидять в класі і вони взагалі жодного слова не розуміють, я дуже за них, ну, хвилювалася, але вони молодці, так як вони так себе проявили, перетерпіли це, вони зрозуміли, чому так. І так уже наші успіхи в сім'ї німецької мови, в принципі, нормально. Дітя ці... хорошо вже говорять, да? Син взагалі дуже добре говорить, а дочка, ну, вона більш така, так сказати, ну, можливо, це з віком зв'язане, знаєш, вона менша. Вона говорить гірше, але розуміє. Хорошо. Розуміє, да. Вона дуже боїться в школі, що вона скаже щось не так. І тоді там з неї будуть сміятися. Коли вона вдома це говорить, говорю, ти правильно сказала, і ти правильно зрозуміла. І вона, оце в неї є така трошки, ну, такий характер, що вона думає, що вона не, ну, неправильно. Але вже набагато я бачу цей рівень. Він піднявся і піднімається з кожним днем, і вже якісь з'являються там. І, ну, ти представ, ти ж знаєш, теж це цілий рік у них не було взагалі друзів. Да. Зараз уже якісь контакти. Я не можу сказати, що це найкращі друзі з'являються, але контакти там з тобою можуть говорити. А в нас в Україні ще, коли ми в дитинстві, я пам'ятаю, що коли в клас приходив хтось новий, це теж було так. Так ми говорили на одній мові. А тут навіть язика ні. Да. Дочка була одна, ну, в німецькому класі вона була одна українка, і їй було важко. Важко. Десь якісь були зразу, ну, для неї складнощі і в спілкуванні, і в дружбі, і вони, діти, не розуміють. Ну, вони, цей клас там уже 2 роки знав, ну, один одного, і тут нова дівчинка, яка не може нічого сказати, важкувато було. Але є свої плюси якісь там, ми приклали дуже багато зусиль, щоб інтегруватися за ці 2 роки, і вже є теж якісь свої результати, якісь позитивні моменти. Тобі німецький як дався? Ну, я не можу сказати, що це легко. І були, знаєш, такі зриви теж були, як і з їжею, чесно. Тому що, ну, бувало, так хотілося закинути ті книжки. Тому що, ну, можна сказати, що я 2 роки майже кожен день вчила. Ну, в мене там були тільки канікули, як у дітей. B2, от я 2 роки вчила його. Просто кожен день ти вчив цей німецький. І там якийсь місяць був перерив. Ну, плюс ще багато практики, тому що ти працювала. Так, і кожен день, і майже кожен день робота. В Шрайбені там буквально 2 бали в мене плюс до прохідного. Там 36 був прохідний, а в мене 38. Ну, ти на Шпрехені витягнула. На Шпрехені, так. Да. Ну, як там не було, ну, 2 роки, все одно я говорила. Розумієш, кожен день щось, ну, я говорила з ними. Вообще. Я когда такие истории слушаю, я прям сильно вдохновляюсь. Потому что это правда, это, ну, не каждый сможет. Я просто вижу по тем, кто так же выехал, как мы, кому-то сильно тяжело дается. Кто-то не выдерживает такого. Вот. Вот такие вот истории, как у тебя, они прям вдохновляют. Ну, я рада, якщо... Плюс и работа, считай, да, это аптека. Да, я працюю в аптеці, ну, я б сказала, по-нашому це як бухгалтерія. Це робота з рахунками, з накладними, приход товару, там якісь такі складські звіти. В них це по-іншому називається, але я б назвала це бухгалтерія.
робота мені дуже, дуже подобається, тому що я, в принципі, цим займалась багато років. Тобто, по суті, це теж розвіють міф. Беруть на роботу і без підтвердження документів, і без язика на роботу беруть. Я на роботу... Думаю, що ти должен пройти, не знаю, я на роботу пішла через 2 тижні, коли ми приїхали в Німеччину. Ми приїхали 9 березня, а 27 чи 28 березня я вже була на роботі. У мене навіть ніхто не спитав диплому. Вони навіть не дивили. Вони спитали, який в мене є диплом десь в Україні, бо я його не взяла з собою. Да. Вони мене спитали, ким я працювала і який в мене диплом. І я їм сказала, і вони сказали, добре, приходь. Німецький це був на нулі. На нулі. Це був середній якийсь розмовний англійський. На роботу беруть. Беру. Це хорошо, да. Тому що многие бояться. Класс. Танюша, спасибо тебе большое. Во-первых, тебе спасибо за довірення. Вот. Во-вторых, то, що ти приїхала 1.5 години, слушай. І, без питань. І самое главное, конечно, то, що ти ну, вот такая вот смелая, храбрая. Не просто прийшла на програму «Худій», да, так много тоже людей у нас худеють, а що ти вот решила прийти на цей проект і показати, розказати, вдохновити людей своїм приміром. Ну, я тобі казала сьогодні, що я ці 1.5 години, я не їхала, а знаєш, як летіла. Летіла, ну, хтось летить у відпустку, я летіла до Свєти, тому що я дуже рада, що одна з анкет моя попалася тобі, да, і, ну, я... В принципі, хочу, щоб багато дівчат, які для себе там трошки не вистачає їм сміливості, що це все реально, це все можливо, і відкидати якісь там, хочу показати своїм прикладом, що можна відкидати якісь, ну я навіть не знаю, як це правильно сказати, ну якісь такі мелочі. Тобто, якщо в тебе є ціль, ти просто її береш, ідеш до неї. Да, ставиш її просто в пріоритет всьому. Тоді є время, деньги, желання, сили, все складывается. Так, так, так. Да, просто але ти знаєш, от ще тобі хотіла сказати за гроші, ну, багато для кого це питання в грошах, от, да? Це теж як відмазка в тому плані, що це дуже дорого, або харчування саме дуже дорого, або продукти дуже дорого. Це вже все я пройшла, і я, ну, можу багато чого розповісти. Я як бухгалтер можу це навіть посчитати, порахувати. Але що от, хоч... кстати, як бухгалтер, сильно дорожче стало твоє питання, коли воно стало от правильно? Ні, ні, ні. Воно не набагато дорожче, ніж коли ти купуєш якісь гадості. Але я хочу ще сказати за ті гроші, скільки грошей було витрачено, ну, наприклад, для мене на програми я скільки за ці роки, ну, витратила грошей, я купувала марафони, програми, все. Але бачиш, для мене не в грошах було діло. От все-таки в супроводі я вважаю, що це як ти можеш, ну це моя така історія, да? що я витрачала гроші, це було нормально, я купувала ці програми, але от там не було цього супроводу ще тоді, коли я там починала, там 15 років назад. І мені здається, це дуже важливо для таких людей, як я, що краще навіть доплатити за це, але ти будеш впевнений, що тебе ведуть за руку. Як це пояснити? От, не знаєш, всі що... розуміють, що це таке. Просто хтось взагалі ніколи не був в супроводженні, навіть не представляють, а що ми будемо з вами робити кожен день? Ну, тобто вони не розуміють цього, да? Ніколи не були. А є ті, у кого був опит плохого супроводження. Ну, тобто, да? Ну, от где-то там з другими спеціалістами. Можливо, навіть не плохого, а недостатнього. Тому що, когда... Або неправильного, да, знаєш? Да, тому що, коли я ще училась, боже мій, не помню, уже, когда это были первые прям наши обучения по диетологии, нас вообще этому не учили, вообще в целом. Учили как диетологов? Вы даете список продуктов или список продуктов и рецепты, что мы сейчас делаем, да, вот человеку, и все. Говорите, через месяц приходи к нам на взвешивание. Это за что я да. и кажу. То есть, а вот это вот сопровождение, оно пришло со временем. Вот сейчас, я, кстати, это буду рассказывать и на вебинаре в конце месяца, о том, что вот работают мультикомплексные программы. Только так. То есть, раньше говорили, работает только спорт. Потом поняли, нифига, спорт не работает. Потом так, работает только диета. И все там на ПП, БЖУ считаем калории, взвешиваем еду. Оказывается, это тоже не работает. Людям даешь меню, а они срываются. То есть, хотя меню вкусное, разнообразное, они срываются. Чего срываются? То есть, да, есть еще какой-то, оказывается, фактор. Вот. И когда увидели, что работает, когда есть и движение, и питание, и сопровождение,
Плюс, когда есть вот это сопровождение, должно быть обязательно вот этот вот максимальный, это называется compliance или доверие. Доверие, доверие, да? И открытие. Да. Когда вот ты вот чувствуешь человека, вот как мы с тобой, да, вот на одной волне, говорим об одном и том же, понимаем друг друга. И вот ты можешь там написать вот все как есть, да, ну еще у нас до этого не дошло, потому что, да, там ты написала все, я сорвалась, так бывает. Ну, хотя все бывает. Вот, то есть вот ты не боишься, не переживаешь, осудят, или там скажут, да ты что такая тетка здоровая, ты что не можешь себя в руки взять. Ну да, то есть вот ты не волнуешься, ты идешь за этим как за помощью, а не только, знаешь, там звитуватый, когда у тебя все хорошо. Вот, поэтому вот этот вот именно сопровождение доверия, оно очень сильно работает, потому что, правда, я говорю, люди не могут иногда видеть проблему изнутри. Когда я худела в 21 году, ты просто со мной уже была с 22 года, да, получается, после того, как приехали. Да. А я показывала в 21 году, как я худела. И я тоже за кадром взяла коллегу, которой очень сильно доверяю, с которой тоже очень много мы общались, и работали, и учились. И она тоже меня вот так вела. Потому что я говорю, при том, что ты знаешь все, но когда ты вот находишься вот в этой проблеме, в стрессе, и вот так, как ты говоришь, я могу смотреть на себя в зеркало только по пояс, ты неадекватно как бы относишься к себе. Ты другим Все говоришь, точно. А худей на, там, на нормальном колораже, ешь 4 раза, а сама думаешь... Но мне-то надо побыстрее, понимаешь? А я-то буду есть один раз, или я поголодаю, или... Ну, то есть ты все равно как-то неадекватно относишься. Это неадекватная поведенка, да. Вот, потому что ты себя не можешь адекватно воспринимать. Ты не можешь быть и, например, там, Таней, да, и там человеком, который со стороны может смотреть. Да, точно так же я не могу быть и Светой, и диетологом для Светы, и психологом. Я не могу, то есть у нас, ну, это уже как бы нарушение психики, когда такое происходит. Вот, поэтому вот действительно это очень классно работает. Я рада, что у нас с тобой тоже так очень мощно работает. Я тоже так надеюсь. Поэтому мы будем периодически рассказывать нашу историю. Вот, я думаю, раз в месяц будем точно рассказывать, как мы идем, с какими сложностями сталкиваемся, с чем справляемся, как мы это делаем, и обязательно будем вам показывать результаты. Вот. Так что к весне вообще у нас будет все огонь. Я надеюсь, и так и буду. Обязательно. Спасибо тебе большое. И тобі спасибо. Дякую дуже за довіру.